Земельну аферу викрив фермер Микола Бутарєв із Хмельового Маловисківського району. Нині чоловік у полі, і хоча всі терміни посівної вже сплили, ці 40 гектарів тільки починає засіювати. Ми сьогодні сіємо соняшник, але ж строки в нас запоздалі. Не міг фермер засіяти поле раніше, бо землю, яку роками орендував у держави, засіяли інші. Вони сказали, що у їх є від атошників цей доручення, згідно яких вони обробляють це поле. Чоловік вирішив не здаватися і став розбиратися у ситуації. З'ясував, на землю претендує 20 учасників АТО з Рівненської та Житомирської областей. А ділянки їм оформлює місцевий юрист на підставі нотаріальної довіреності. Зі своїм адвокатом запідозрили, документи фальшиві. Та оскільки вони видані всі в один день, і видані вони далеко від місця проживання цієї частини людей, які самі з Рівненської області, зокрема це місто Здолбунів. Кількох претендентів на гектари у Кіровоградській області журналістам вдалося розшукати у Здолбунові на Рівненщині. Відповідь військових шокувала. Хлопці нічого не знали про нібито свої землі за 600 кілометрів. Жодних довіреностей, кажуть, не підписували. Коли якоби були написані і підписані в Житомирі чогось доручення в нотаріальній конторі, на користування, вироблення, тобто документації і так далі для цього адвоката, я на той час перебував за кордоном, я перебував на території Євросоюзу. У мене печаті в закордонному паспорті є, про в'їзд, виїзд, тобто я цього не міг ніяк фізично зробити. Ми побачили виписані на наші імена доручення, виписані вони всі були одною датою, так, начебто ми приїхали в Житомир, жителі Здолбунівського району, і підписали доручення для якихось людей розпоряджатися нашим правом власності на землю в Кіровоградській області. І на перший погляд це зразу очевидно, що це якась афера, підписи були лише частково схожі на наші. Тобто видно було, що це одним числом, ніхто не мав жодного відношення. Натомість їхній, так би мовити, юридичний представник запевняє, хлопці залякані, тому так і кажуть. А документи на сільськогосподарську землю від їхнього імені дійсно оформлює, бо має на це всі юридичні підстави. Це результат психологічного тиску на цих хлопців. Коли вони зверталися і подавали документи, і давали довіреності в нотаріусу, вони чомусь цього не говорили і дали ці довіреності. Я підозрюю, що під впливом тиску протилежної сторони даного конфлікту ці люди відмовляються від тих заяв. Микола Бутарєв вважає, орендоване ним поле незаконно обробив батько того самого юриста. Правозахисник цю інформацію не підтверджує і не спростовує. Я не можу вам пояснити, хто обробив і чи це мій батько обробив. Я не можу вам цього ні підтвердити, ні спростувати. Якби я був впевнений в тому, що ця земля дійсно буде віддана атошникам, я б і слова не сказав би. Заволодіння державною землею, прикриваючись іменами атовців, досить розповсюджене явище в Україні, говорить адвокатка Олена Ляшенко. У своїй практиці має вже з десяток схожих справ лише у Кіровоградській області. Це питання державної безпеки, по суті, коли особисті дані учасників АТО просто гуляють по-іншому, не скажеш, по органам державної влади. Таким чином вони можуть вийти, попасти в руки геть інших осіб, які будуть зацікавлені в інших діях. Правозахисниця допомагатиме військовим анулювати довіреності та поновити свої права на землю сільськогосподарського призначення через суд. Про співпрацю з учасниками АТО вже домовилася. Заяву до поліції написали. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.